Цей скромний ЖЕК обслуговує прем'єр-міністра. А зараз? Я зараз платю. Це сложніші, масштабніші і серйозні задачі. Кличко платить, так? Да? Кличко платить. А Шуфрич теж живе у вас, у вашому? Так, є, у мене теж. Теж платять Шуфрич. Love me tender, love me sweet. Катерина Ющенка. Теж платять. А от які політики не платять за рахунками, перевіримо просто зараз. Найдорожчі квадратні метри країни, найдорожча вартість комуналки. У це важко повірити, але щасливі власники апартаментів за мільйони гривень ледве зводять кінці з кінцями. Бачите, хочете, 73 тисячі гривень. Рекордний борг за комуналку назбирав член партії регіонів, переконують сусіди. Хто? Так, хто? Вадим? Немає. Зараз другого точку подивлюся. Так, Вадим Михайлович. 149 квартира, да? Так, пентхаус. І це 73 тисячі довго у нього? Ну, я думаю, 80. Хто Вадим Михайлович, да? Так. Спорт воспитав у мене мужской дух, стержень, дисципліну. Чи не той самий столар грався у Раді годинником за 200 тисяч доларів? І дуже не хотів залишати депутатське крісло. Несмотря на те, що ми програли вибори Верховний Совет, ну на цьому життя не закінчується. По 9 тисяч гривень заборгували володарі інших секретних апартаментів. 111-112 по 9 тисяч доларів. Вони живуть. Живуть, да? А там хто? 9 тисяч. Там, понимаете, тут такие люди, что я говорю, ничего не знаю. Тут такие. В смысле? Там не могу говорить ничего. А что, это политики? Высокие люди? Висока людина має цілих 4 квартири і у цьому будинку, переконує ганебний папірець. Нардеп регіонал Владислав Лук'янов на рекордній швидкості збирає борги за комуналку. Ми з вами нарушили правила 10 разів. У те, що поважний депутат не має 11 тисяч гривень, ми вже ж не повірили. Але депутат Лук'янов, наче лічильник, бігає від програми «Гроші». Владислав? Так. Здравствуйте, це телеканал «1+1» беспокоїть, це програма «Гроші». Ми зараз, от була новость на цій неділі, що у вас там задовженість по комунальним. Ми вирішили терміново перевірити матеріальне становище депутата. Ось ще один розкішний будинок, де у Лук'янова ще одна розкішна квартира. Ну, він сьогодні був? Так. Угу. Я був, я знаю. А, то передайте. Скажіть, що Міша захотів? Да, Миша с 1+1. Алло. Владислав, добрый день. Это снова беспокоит 1+1, программа «Гроши». Вы уже в Киев прилетели или еще в Донецке? Да, пока не видно. Говорите, сейчас на важная встреча. Ну як володар золотих дверей подужує утримувати цілих 5 квартир, підкажуть екс-спікер Литвин і головний ударівець Кличко. Якщо вірити офіційній статистиці, жити в Україні невозможно. Український важковаговик має 50% знижку на комунальні, переконують у ЖЕКу. Тобто, ось ця квартира на Богдана Хмельницького, да, вона все одно платить по льготам? Так, не по всі. Одна квартира 100%, вторая квартира, значить, дається льгота на маму. Ну, Кличка на 31 метр 50%. Так, совершенно вірно. Тепер на утримання пентхауса у самому серці столиці можна витрачати по мінімуму. Платить пару годом, але там не його льгота. А мамі? Так, да. Пільгами на комуналку не гребує уже не спікер Литвин. Довічний пільговик має шалену знижку – 75% на комуналку. Ось вони, розкішні апартаменти Литвина біля Кабміну. Зараз дізнаємося, чи бува не потрапив екс-спікер у ганебний список боржників. Можемо зі мною апаратом? Звісно, ні. Чому? Тому що? Так скажи, поясні. Тому що це охороняємо територія. Розумієте? А кого ви охороняєте? Але яка вам різниця, яку я охороняю? Підождіть! Ми все ж зайшли у парадне до Володимира Михайловича, але заповітний папірець з боржниками вже зірвали. У вас ніде не вішали про довгніков комунальних?
об'явлення сьогодні свята. Вся погода, так? І нарешті найцікавіше. Бійці державної охорони за ваш рахунок чатують квартиру Литвина, допоки той розкошує на державній дачі. Чому ви тут охороняєте? Кого ви тут охороняєте? Це охороняємо особу, судову особу. Литвин? Ну так. І ви тут стоїте, охороняєте, так? Так. Навіть якщо він тут не живе? Так. Будете голову другому раду, будемо вас охороняти. Боржники та пільговики, одним словом, політики, сподіваються лише на простих смертних, адже ви сплачуєте за комуналку.